Поліція Дніпропетровської області наразі працює в максимально посиленому режимі. Всі органи і підрозділи області підняті по бойовій тривозі у зв'язку з агресією Російської Федерації. Головне завдання поліцейських сьогодні – це охорона публічного порядку та у разі необхідності допомога нашим людям. Звертаюсь до громадян, у разі виявлення підозрілих осіб або невідомих предметів, одразу ж звертайтесь на лінію 102. Керуйтесь лише інформацією, отриманою з офіційних джерел. Зберігайте спокій, залишайтесь вдома, не створюйте затори на дорогах. У разі, якщо ви почуєте сигнал тривоги, одразу спускайтесь до підвалу або бомбосховища.